Розкажіть, будь ласка, як для вас особисто розпочалась війна? Ну, напевно, як для більшості, прокинулася я від вибухів, зрозуміла, і вони були дуже чутні. Ну, скажімо так, я з родини військових, тому я зразу зрозуміла, що це за прильоти, і зрозуміла, що це не наш аеродром. От. Ну, напевно, шок, як і усіх. Питання, що робити далі. Зневіра, що цього не може бути. Да, мозок не хотів це вірити. Проте поїхали на роботу, провели нараду для нас. Ми проговорили основні питання, ну і зрозуміла, що потім була зустріч з колективом, де ми окреслили основні питання те, що головне завдання для нас сьогодні – це евакуація дітей, які знаходяться на піклуванні держави. Це було саме головне питання, де це 362 дитини, які діти-сироти, які знаходяться в наших інтернатах, діти, які мають перелік певних хвороб. Це діти позбавлені батьківського піклування і так далі. Ну, от треба було в перші ж дні вирішити питання, куди вони поїдуть, як вони поїдуть, з ким вони поїдуть і як воно буде далі. Тому самі перші дні це була дуже така серйозна робота. Чи можна говорити про цифри, скільки саме дітей або і вчителів виїхали за кордон? Ну, я знаю, що за кордон виїхало 12800 з чимось дітей і близько 1000 педагогів. Це ті, хто сьогодні перебуває за кордоном офіційно. От, зрозуміло, що ця цифра постійно плаває, і плаває вона через те, що зараз багато повертається назад. І разом зі своїми дітьми, і навіть сама я, от, незважаючи на те, що постійно йдуть заклики про те, що краще не сьогодні виїхати з Миколаєва або не повертатися, я бачу зараз в місті багато дітей, я бачу там. І не тільки в місті. От, тобто, ну, люди повертаються, тому цифра дуже плаваюча. Тим більше, що деякі приїжджають просто із-за кордону і залишаються в західних областях, де теж вони організовують той же самий навчальний процес. Плюс у нас вчителі школи, які знаходяться на тимчасово окупованій території, вони виїхали і організували навчальний процес. І разом зі своїми учнями, тими, хто не перебуває в окупації, тому що ви повинні розуміти, що там немає для цього умов, там глушиться повністю зв'язок, і діти, які там знаходяться, які вчителі, просто фізично не можуть організувати дистанційне навчання, немає світла, ну, зрозуміло, що немає інтернету, ну, і психологічно це надзвичайно важко, коли ти сидиш в укритті, на тебе гупає, зрозуміло, що тут не йде навчання. А всі з розумінням ставляться до цього процесу, і, ну, от максимально намагаються створити умови для того, щоб ці діти потім все ж таки опанували всю цю програму. Хоча я зразу хочу сказати, що тут потрібна буде робота психологів і для вчителів, і для дітей, які перебувають от на сьогодні в тимчасовій окупації або в зоні бойових дій. Ви знаєте, бувають такі випадки, коли діти просто не спілкуються. Тобто от вони виїжджають, їм потрібен певний час, щоб вони просто почали говорити. Фізично? От психологічно таке, що діти просто не спілкуються. Не тому, що не можуть, а тому, що вони перебувають, ну, як кажуть, в якомусь ступорі. От цей час він повинен пройти, і тут треба з психологами буде працювати. Ви казали про те, що діти, які виїжджали за кордон, вони вступали в тамтешні навчальні заклади. А чи обов'язково це було? Діти, які виїхали за кордон, я дуже вдячна всім нашим партнерам, тому що дійсно були створені от найсприятливіші умови для того, щоб наші діти дуже швидко могли влитися в ці колективи і могли подовжити своє навчання. Зрозуміло, що це були різні програми, зрозуміло, що це були різні класи, це інше абсолютне оточення, це мовне середовище. В той же час всім надавалася така можливість, діти пішли до дитячих садочків, діти пішли до шкіл, були і такі діти, їх дуже багато, які, батьки яких вирішили, що діти не будуть ходити до тих шкіл, бо вони будуть повертатися. І вони залишилися на дистанційному навчанні зі своїми вчителями. Причому тут, ну, знов-таки всі умови створювалися. Можна було навчатися тільки в одній школі,
наприклад, в Польщі, да? Не навчатися дистанційно. Можна було навчатися дистанційно в Україні, не навчатися в Польщі. Можна було навчатися і там, і у нас таких випадків теж багато, коли дитина відвідує навчальний заклад, але потім бере завдання у вчителя, виконує їх для того, щоб опановувати програму. Таким чином, при організації такого змішаного навчання ми можемо сьогодні констатувати факт, що практично всі діти у нас були охоплені навчанням. Плюс, значить, сьогодні запрацювало дві дуже такі потужні платформи. Це всеукраїнські платформи «Навчання без меж», де розміщені уроки з 5 по 11 клас, включно відеоуроки. І вони є як в інтернет-середовищі, так і на каналах. А чи були такі діти, які взагалі не виходили на зв'язок, ані з вчителями, ані з навчальниками? Були такі. На жаль, такі випадки завжди є, тому що країни різні, куди виїхали. Є ті, хто виїхав в Аргентину, є виїхав хто в Австралію, там у кого родичі є, ну, скажімо так, не зовсім свідомі батьки, на жаль, таки теж є у нас. Поодинокі випадки, але вони є. От, знаходимо, шукаємо. Розшукують вчителі з тим, щоб все ж таки визначитися і допомогти дітям закінчити навчальний рік і продовжувати далі навчання саме з українськими програмами. Чи можна якось отримати якийсь документ, що вони проходили там навчання? І чи потрібно його надавати в свій навчальний заклад, в свою школу, в Миколаївську школу, щоб підтвердити, що ось я закінчив школу? Ні, на сьогодні такого не треба. Значить, документ можуть виписати в будь-якій школі, де навчалася дитина, зазначити її результати, але такого, щоб сьогодні обов'язково треба було подавати документи, ні. Дітей оцінювали по тим матеріалам, по тим результатам, які вони показували. Ви знаєте, що державна підсумкова атестація цього року була скасована саме через те, що її не можна було організувати. І тому вчителям була надана автономія, щоб вони мали можливість оцінити дітей за будь-які. Це могла бути просто опитування, це могли бути якісь певні роботи, це могли бути певні звіти. Зараз миколаївські випускники можуть долучитися до мультипредметного тесту ЗНО онлайн. Чи можливо зараз нашим миколаївським випускникам долучитися до нього? Тобто не тільки місто Миколаєва, а й всієї Миколаївської області? Значить, дивіться, національний мультимедійний тест не онлайн. Він проходиться тільки очно, стаціонарно. Це обов'язкова умова. На сьогодні закінчився період, коли на основну сесію відбулася реєстрація. Всі учні, випускники, хто хотів, вже почав реєструватися там з 1, по-моєму, лютого і зареєструвався на ЗНО, вони перереєструвалися на цей національний мультимедійний тест. Міністерство підійшло дуже серйозно до цього, значить, там 60 питань, 20 питань – це українська мова, не література, а суто українська мова, 20 питань з математики і 20 питань з історії України. Проходити його треба тільки очно і тільки в спеціально визначених пунктах. Миколаївська область свій час вчасно подала всі ті пункти, які були обрані, як там був ряд вимог, але питання щодо визначення пунктів приймається не тут, а приймається в Києві на дуже високому рівні. Рядом, як кажуть, там є військові, які так само дивляться на те, наскільки безпечно буде дітям проходити такий тест. Тому для нас, десь було несподіванка, за Миколаїв не було несподіванка, що всі наші пункти вилучили з цього наказу. Трошки несподіванка була по місту Вознесенську, де ми знаємо, що більш-менш так на сьогодні спокійно. Це зрозуміла Баштанська громада, це зрозуміла, що Снігурівська громада, вони випали у нас із цього тесту, із цього переліку. Значить, після того, як сьогодні діти обрали для себе пункти, а дітям було рекомендовано, щоб вони обирали ті пункти, які знаходяться поруч. Найближче, наприклад, з міста Миколаєва, це там Коблева, це там Нова Одеса. І дійсно, тим, хто захоче складати тест, прийдеться виїжджати і прийдеться складати тест саме на тих пунктах. Дуже така ретельна інструкція у нас практично щодня проводяться наради. Я вам хочу сказати, що не то, що постійно міняється пункт, а постійно додаються якісь пункти.
Тест буде не раніше там, 12 липня, тому зрозуміло, що час ще є, ще буде визначено. Ви знаєте, що ну, дійсно для громади ви повинні розуміти, що це, якщо маленька громада, от одна дитина вибирає, що вона складає в одному місці, друга в другому, третя в третьому. Зрозуміло, що громаді організувати вчасно підвіз в усі три місця, або не три, або 4-5. Це дуже складний процес, це транспорт, це пальне, це супроводжуючи таке інше. Тому, ну, от як я сьогодні чула, що вже ведуться розмови, що це буде покладено на батьків. Хоча в місті Миколаєві таких будуть, зрозуміло, що більше, тому я так планую, що все ж таки тут буде планово вести дітей. Значить, якщо дитина з якогось приводу, з якоїсь причини сьогодні не зареєструвалася, не треба перейматися цим. Значить, зараз вже розпочата реєстрація на другу сесію, яка відбуватиметься в серпні, і буде ще додаткова, вона буде проходити в вересні місяці, тобто три сесії. Якщо з якихось причин, ну, наприклад, діти поїхали, або, не дай Боже, в цей час іде обстріл, діти вчасно не змогли виїхати з того ж самого Миколаєва і не змогли вчасно дістатися і пройти тест. Значить, вони тут же перереєстровуються і складають в інший час. Максимально сьогодні міністерство от все докладає зусиль для того, щоб абсолютно всі діти, хто виявив бажання, пройшли цей тест і мали можливість вступати до вищих навчальних закладів. А як щодо дітей, які знаходяться на окупованій території? Ну, на жаль, на жаль, вони не зможуть здавати онлайн. Це вимога така. На жаль, якщо вони не зможуть виїхати, а ви розумієте, що, як кажуть, якщо дали зелений коридор, то питань би не було. Приїхали б, забрали і вивезли б дітей. Тут, повірте мені, все б для цього було зроблено. Якщо буде така можливість, значить, ці діти будуть складати. Якщо ні, значить, даже розглядається можливість, якщо в цей час ці території будуть звільнені, то буде розглядатися в вищих навчальних закладах вже можливість вступу цих дітей, ну, наприклад, до кінця першої сесії. А як щодо отримання документів щодо про здобуту освіту і для тимчасово окупованих територій, і для територій, які постійно під обстрілами знаходяться? Це теж дуже, от буквально 9 червня було підписано порядок видачі документів, де дуже ретельно прописаний весь механізм, як воно все буде відбуватися. Після того, як компанія «Інфосервіс» будуть доставлені документи, на сьогодні визначено, що, наприклад, якщо в певному пункті, ну, скажімо так, зруйновані школи або школи знаходяться на території, де окупація, і визначається заклад, де будуть знаходитися документи цих дітей. Це доводиться до відома батьків дітей. І ці документи будуть лежати там, ну, не менше 3 років, зберігатися для того, щоб будь-який час можна було зробити. Якщо батьки, наприклад, дитини знаходяться за кордоном або, ну, разом з дитиною, подається письмовий запит. Все це доступ в інтернеті є, подається запит, в якому ж просимо надіслати документи туди-туди. Ну, а потім йде дуже така достатньо тривала процедура. От, так як всі документи є, то для вступу це, ну, навіть, скажімо так, якщо вони пізніше прийдуть, ніж вступна компанія, то однозначно ксерокопії цих документів вже будуть на руках, тобто, ну, і вони будуть в електронному вигляді надсилатися. Ви, до речі, згадали про пошкоджені школи, зруйновані школи. Скільки таких навчальних закладів в Миколаївській області? Ну, на сьогодні у нас мають, ну, скажімо так, певні ступені руйнації – це 196, от ми подавали останній раз на Мінеконом. Але загальна цифра, ну, ми називаємо сьогодні 210, тому що сюди входять ще й інші заклади, окрім тільки навчальних, але теж, які є, ну, наприклад, інклюзивно-ресурсні центри. Да, ми знаємо, що там, ну, в Бузі він був розбещений повністю. Як це все відновлювати після цього? Чи де шукати кошти на відновлення?
Так, сьогодні створена робоча комісія, вони створені абсолютно в усіх областях. Сьогодні є бланки, акти обстеження, періоди, що ми повинні зробити, коли ми повинні зробити. Ми починаємо над цим працювати. До 1 вересня, як сказав міністр освіти Сергій Шкарлет, всі діти повинні з 1 вересня сісти за парти. Зрозуміло, якщо це буде зона бойових дій або тимчасово окупована територія, це не вийде, всі інші будуть працювати. От, для цього потрібно всі заклади привести до ладу. Тому сьогодні ми визначаємо, ну, самі громади визначають, що де потрібно, на яку суму це обходиться. Є певне розуміння, звідки будуть йти на це гроші. Ну, але ви самі розумієте, да, що зараз, наприклад, відновлювати заклад, на який от в громаді, які постійно гатять, або відновити з нуля заклад, це неможливо. Ми сьогодні, ви знаєте, живемо так, мріємо про майбутнє, але живемо сьогоднішнім днем. Якщо сьогодні прилетіла, розбив повністю заклад, значить, на жаль, ми його викреслюємо і вписуємо, як кажуть, в іншу колонку, яке буде відновлення після війни. Якщо в закладі все нормально, то або навпаки, він повинен був свій час бути оптимізованим, а тепер це залишається ледве не єдиний заклад. В тій же самій територіальній громаді зрозуміло, що на нього буде покладено основне навантаження, будуть там зроблені відповідні ремонти, будуть зроблені відповідні там добудови, саме для того, щоб можна було розпочати навчальний процес. Ви, до речі, сказали про 1 вересня, згадали, що 1 вересня мають всі діти сісти за парти. Яка ситуація зараз на Миколаївщині з першокласниками? Чи записуються батьки? Записуються батьки сьогодні, да, подаються заяви. Я не скажу, що цей процес масовий, але він є, він триває, він буде ще тривати. Тим більше, знов-таки, ви розумієте, що сьогодні у нас тимчасово переміщені є особи, які їдуть, з, наприклад, з той же самої Снігурівки, з той же самої там, Шевченкова, з інших сіл, де постійно гатять з усіх артилерійських видів зброї, і вони могли бути записані в одному закладі, зараз вони записуються в інший заклад, і може статися так, що до серпня місяця вони ще кудись запишуться. В той же час запис іде. В той же час сьогодні, значить, дано завдання, всі класні керівники телефонують батькам своїх учнів або самим учням з тим, щоб визначитися, які у них плани. В Миколаївській області як завершився навчальний процес і в який спосіб саме завершився? В Миколаївській області на сьогодні 95% шкіл закінчили. Я хочу нагадати, що цього року кожній школі була надана автономія з тим, щоб педагогічна рада самостійно вирішила, наскільки вони пройшли всі програми, скільки було зроблено всіх необхідних видів робіт. І після цього було прийнято рішення про завершення навчального процесу. Ну, ті школи, які в свій час призупиняли процес, вони зараз закінчують, їх буквально там декілька. Кілька у нас залишилося на звільнених, скажімо так, територіях. От, цього року так само проводилося опитування. Знов нагадую про те, що державна підсумкова атестація була скасована і в 4 класі, і в 9, і в 11. Але ну, на сьогодні ми вважаємо, що практично процес вже ми завершили навчальний рік. Максимально, знов-таки, для того, що було все створено для того, щоб діти опанували з одного боку матеріалу, з іншого боку, ну, були безпеці. Ну, таки безпека, безпека, безпека. Міністерство освіти анонсувало зміну в навчальній програмі. Чого це торкнеться, як буде саме вона змінена і на чому будуть зроблені акценти в новій програмі? Ну, нова програма, вона розробляється зараз для всіх класів, переглядаються програми. В основному це торкнеться історії України, в основному це торкнеться зарубіжної літератури, буде підсилена національно-патріотичне виховання, складова вона дуже важлива, і ми тепер це розуміємо. Треба абсолютно спокійно ставитися до цього процесу, тому що дітям буде надана можливість
ознайомитися з, ну, скажімо так, з шедеврами, які сьогодні написані, але ми їх ніколи не вивчали в школах. З країн ЄС там теж дуже багато таких творів, яких вивчає весь світ, але ми чогось про них не знали. Зарубіжна, так. Да. Будуть ставлені ці твори, і діти будуть мати можливість. А в принципі, ви знаєте, я вам хочу сказати, що наші діти сьогодні не мають ніяких меж для того, щоб знайомитися з будь-якою літературою. Батьки, як завжди, вони мають можливість в тому ж самому гуглі взяти в будь-яку книжку і разом з дитиною прочитати той твір, який вони, на їхню думку, вважають є обов'язковою для розвитку їхньої дитини. А щодо російських авторів, чи будуть вони виключені повністю, чи, можливо, частково? Повністю вони не будуть виключені, вони будуть виключені частково. Ви знаєте, це дуже складний процес, в якому плані? Ну, скажімо так, ті, хто напав на нас, да, ті, хто веде сьогодні агресію, напевно, дуже добре вчили літературу. Але чи врятувала нас це від цього? Тому можна дуже багато про це говорити. Як я вже сказала, частка саме на літературу, на шедеври літератури наших от друзів з країн ЄС, дійсно, оця частка буде підсилена. Ну і, як я сказала, це національно-патріотичне виховання, яке виявилося дійсно дуже важливим. Я можу сказати, що у нас наші діти – це дійсно патріоти, з ними треба поспілкуватися, з ними треба, от, як кажуть, трошки поговорити стосовно того, що вони відчувають, як вони відчувають. Вони українці, вони народилися в Україні, вони нічого іншого не розуміють, і вони себе просто тутожнюють з Україною. Основні підсумки цих більше ніж 100 днів війни особисто для вас. Що було зроблено, чи правильними були ці кроки, і що хотілося б ще зробити, щоб покращити ситуацію або в навчальних закладах, або в навчальному процесі, або для дітей? Ми зараз перелаштовуємося. Таким чином ми розуміємо те, що нам випала така участь, і ми повинні з цим впоратися. Нам треба допомогти дітям, нам треба виховати справжніх громадян України, нам треба створити для них максимально сприятливі умови для того, щоб вони навчалися. Нам необхідно сьогодні зберегти нашу професійно-технічну освіту, нам обов'язково треба зберегти сьогодні нашу передфахову вищу освіту однозначно, тому що наші фахівці, наші науковці, вони прийняті в усьому світі, їх визнають, і дійсно вони дуже багато можуть внести в розвиток взагалі цивілізації. Це захист дітей, які сьогодні, на жаль, залишилися без батьків і попадуть під піклування держави для них так само. Це дуже серйозна психологічна робота, робота психологів. Сьогодні цю частку просто необхідно буде піднімати. І ми сьогодні вже звертаємося до міністерства з тим, щоб штатний розпис певних посади були введені в тих закладах, в яких сьогодні не введені психологів, щоб вони обов'язково, от як в передфахова вища освіта, це технікуми колись, да, коледжі, от там, наприклад, немає ставки психолога, але ми порозуміємо, що сьогодні це треба. Ну, от, ну і працювати.